Дякую. Настільки зараз критичний дефіцит військових службовців, загалом також штурмових груп. І чи ви вважаєте, що уряд відповідальний за те, щоб закликати людей воювати на даний момент? Дозвольте відповідати. Дуже радий всіх бачити. Дякую за запрошення. Моя, до речі, перша прес-конференція. Потрібно буде її запам'ятати. Дякую за запитання, що стосується дефіциту військовослужбовців, кількості штурмових груп і так далі, і так далі. Дивіться, я неодноразово казав і, до речі, і вашим колегам, і нашим журналістам про те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу. Тому хочу вам сказати, що в цілому, я вважаю, що там будуть далі ще запитання з цього приводу, при формуванні потреби, до речі, як я і казав вже в марафоні, а потреба для нас – це ресурс, це зброя, це боєприпаси, це в тому числі і люди, ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби. Людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Все це разом формується у загальну цифру, і не тільки, до речі, в людях, а й в боєприпасах, і в техніці, яка нам необхідна для ведення бойових дій. Що стосується уряду, то я хочу сказати, що українське законодавство досить чітко розмежовує усі функції, хто приймає участь у обороні України. Збройні сили воюють безпосередньо. Для того, щоб воювати, у них є для цього Міністерство оборони, яке, відповідно, реагує на наші запити і займається задоволенням наших потреб, в тому числі і в людській, в даному випадку. Це все, що я хотів сказати, якщо задовольнив вас. Дякую, Роксолана Бачай, Радіо Свобода. Валерій Федорович, у мене до вас питання стосовно демобілізації. От в цьому законопроєкті йдеться про 36 місяців, так, 3 роки. Але вже говорять про те, що, можливо, це занадто довгий термін, тому що коли йдеться саме про людей, які на передовій, то 3 роки – це, ну, справді багато. Чи ви не вважаєте, що варто менше? Бо вже от опозиційні фракції, вони там готують правку про 18 місяців. А яка ваша позиція з цього приводу? Дякую. І це в мене позиція дуже-дуже проста. І ще раз я не втомлюся нагадувати про те, що іде війна. Війна, яка розвивається по своїм законам, і все, що відбувається на війні, залежить саме головне від дій нашого противника. Тому я чітко розумію і знаю, і вам хочу сказати, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз з вами спокійно тут спілкуватися. Їм дуже і дуже важко. Це досить складна справа. І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. І, звісно, я за те, щоб це все відбулося. Але, знову ж таки, хотів би зауважити про те, що це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так,
реально в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через 36 місяців. Будь ласка, Суспільне. Вітаю, Дар'я Кінча, Суспільне новини. У мене запитання про те, в додачу до тих 36 місяців. Фактично, через рік ми маємо знайти заміну для військових, які воюють від початку повномасштабного вторгнення. Чи ми покриємо ці потреби? Чи є у нас така можливість? І також, чому ось 500 тисяч, чому сформувалася саме така цифра? Дякую. Дякую за запитання. Розпочну з того, що от я, як головнокомандир Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про свої. І повірте мені, я в цьому абсолютно впевнений, і Російська Федерація їх змінить. Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких цифр. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбувається на певні періоди. І що стосується абсолютно вірного запитання, чи зможемо ми знайти... Ну, дивіться, знову ж таки, я повторюся, що ми Збройні Сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей. Незважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але, знову ж таки, дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею. Але ж саме для цього вони і призначені. Ну, дивіться, 36 місяців, це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, на якому ми знаходимося. Змісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році. Для того, щоб у 25-му році можна було здійснити демобілізацію. Будь ласка, Громадський. Візьміть мікрофон. Пане Залужний, в законі йдеться про те, що ротація обов'язково має відбуватися через півроку бойових дій. Скажіть, будь ласка, чи це сьогодні можливо вже зробити? І що мається на увазі, коли там йдеться про відновлення? Це люди йдуть в відпустку на 2 місяці? Чи все-таки вони продовжують тренуватися, але просто не на нулі, а десь тут, де трошки безпечніше? Дякую. Дивіться, я вже казав про це на марафоні, про те, що працюючи у робочій групі, Міністерство оборони, яке формувало ці пропозиції, одне з наших завдань було прослідкувати про те, щоб ми деякими законодавчими нормами не порушили процес військового управління, який є на місцях. І тому ця норма, яка стосується про 6 місяців, звісно, вона дуже цікава і, звісно, хотілося б, щоб вона була. Але, знову ж таки, наші люди зараз знаходяться не на змаганнях і не на якомусь турнірі, і це, знову ж таки, не шоу, за яким спостерігає весь світ. Повторюся, що ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде 6 місяців, 5 місяців, 3 місяці. Ситуація буває абсолютно різна, повірте мені. І знову ж таки, якщо люди, які пропонують 6 місяців проводити ротацію, ну вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну приблизно, хоча б у 2 рази. І яка це на виході буде сума, яка необхідна буде для того, щоб через півроку замінити цих людей на бойових позиціях. А якщо ситуація зміниться, якщо противник буде атакувати з неатакованих ділянок, що тоді робити в такій ситуації? Тому люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі, в межах військової частини. Але законодавчо прописувати, що ми будемо рухатися от таким чином, ну, повірте моєму 30-річному досвіду служби в Збройних силах України і майже 10 років війни, що це, ну,
поки що, скажімо так, обман, який, ну, мабуть, нереальний у нинішніх реаліях. Дякую. Будь ласка, ми Україна. Так, дякую за можливість. Одне довге, одне коротке питання. З приводу цієї, ви просили не оперувати цифрами, але вже в публічному просторі вона є, озвучена президентом. Скільки, за вашої оцінки, потрібно часу, щоб навчити, принаймні, якщо не таку кількість людей, то тисячі людей? І чи матимемо таку змогу, якщо, ну, не в нас на території, бо ми розуміємо, що ворог дістає усюди, то у партнерів? Тому що, як я розумію, що за ці неповні два роки повномасштабного вторгнення ще таку величезну кількість не навчали. Це перше питання. І також законопроектом пропонується, що з 18 до 25 років чоловікам університету буде пропонуватися оця необов'язкова служба. Наскільки це важливо, якщо ми говоримо про 25-й рік зараз? Дякую. Абсолютно погоджуюся з вами про те, що люди мають йти виконувати завдання, мають бути підготовленими. І в цьому напрямку я згоден з будь-якими ініціативами, якими можуть бути, для того, щоб навіть і підвищити відповідальність за те, що десь бувають такі моменти, коли людина попадає на фронт неподготовлена. Такого бути абсолютно не може. У нас є чудова можливість використовувати як і наші можливості, так і можливості, які надаються нашими партнерами. Хочу сказати окремо, що партнери приділяють цьому дуже-дуже велику увагу. І фактично на сьогоднішній день наші можливості в цьому, можна сказати, навіть не обмежені. Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до 10 бригад повного складу вести підготовку на відповідно цих полігонах, і ми такі способи, звісно, використовуємо. Що стосується молоді від 18 до 25 років, ну, знову ж таки, повторюся про те, що я хочу, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Це дуже важко. Це настільки важко, що навіть в цьому кабінеті це навіть важко уявити, наскільки це важко. Я хочу, щоб вони приходили у стані, в якому вони можуть це робити. А якщо вони ще будуть підготовлені, то я буду тільки буду за. Це дуже-дуже непогана, на мій погляд, ініціатива. Будь ласка, п'ятий канал. Вітаю, Віталій Залевський, п'ятий канал. Нещодавно Рустем Умєров говорив про те, що у Міноборони є інформація про кількість чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон. Скажіть, чи треба їх повертати і чи є вже способи, як це зробити? Дякую за запитання, воно цікаве, але знову ж таки ще раз повторюся про те, що Збройні Сили України, вони мають воювати. Жодним чином не посягати на мирне життя наших громадян, включаючи тих, які виїхали і за межі нашої країни. Є для того уповноважені органи, центральні органи виконавчої влади, які можуть відповідно до них прийняти рішення. На сьогоднішній день я не можу дати їм оцінку і не хочу відповідно це робити, але, ну, буду дуже радий, якщо через деякий час я побачу їх у війську і з великим задоволенням організую з ними підготовку, навіть за кордоном. Поверну їх назад, щоб вони пройшли там підготовку і буду чудово з ними співпрацьовувати. Будь ласка, BBC. Добрий день. Цікавить питання електронних повісток. Чия це була взагалі пропозиція? Чи це пропозиція Генштабу, чи інших представників влади? І як взагалі це може відбуватися? Повістка в електронній пошті, електронний кабінет? Ну, як це взагалі можливо? Дякую. Оксана, дуже дякую за запитання. Ну, знову ж таки, повторюсь про те, що точно цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні Сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, раді будь-якому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що, ну, і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів. Так, будь ласка, Думчий Судин.
Пане головнокомандувач, Карина Векарєва, ТСН 1+1. Напередодні у західних виданнях з'явилася інформація про чергові плани Кремля щодо масштабного наступу на Україну. Чи очікуєте ви цей наступ? І, можливо, на тлі новин про мобілізацію плануєте наш контрнаступ? Друге питання. Добрий день, Юля Кирієнко. Привіт. Ради бачити вас. Навзаєм. Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що буде демобілізація строковиків. Вони пишуть про те, що цей процес ще не початий. Якщо ще не почався, то коли почнеться? І яка доля з них, чи є відсоткове співвідношення, тих людей, які вже прийдуть по мобілізації в ЗСУ або на контрактну службу? Дякую. Дівчата, почнемо із того, що... як на мою особисту думку, що в західних ЗМІ пишеться дуже-дуже багато, і інколи мені навіть показують, що там написано, мені навіть при всій повазі до експертного середовища, яке на Западі, навіть деякі речі читати навіть не хочеться. Вони абсолютно не розуміють, що відбувається тут, і, скажімо так, там є дуже-дуже маленький відсоток тих експертів, з якими дійсно можна погодитися. Але абсолютно правильне питання щодо планів Російської Федерації, звісно, ще раз повторюся, що війна – це перш за все дії противника і наша реакція на його дії. І звісно, ми враховуємо те, що може відбуватися у наступному році. Що ми бачимо, що буде відбуватися, я знову ж таки зараз не хочу озвучувати, тому що побути трішечки розумним, а потім думати, яким чином наслідки ліквідовувати, мені би цього робити не хотілося. Але ми уважно відслідковуємо. У нас на сьогоднішній день є достатньо розвідувальних органів, які проводять відповідну роботу, і у нас навіть є на сьогоднішній день можливість співставляти ті чи інші дані, порівнювати дані, які дають наші партнери, порівнювати дані, які дають наші органи розвідки. І ми все робимо для того, щоб адекватно на це реагувати. І ведучи мову тут про цей закон, це якраз частка реакції на можливі дії Москви також в цьому закладені. Юля, що стосується питання про строковиків, болюче було питання. До недавнього часу, скажімо так, ще станом на літо, ми були не готові звільнити строковиків. Але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали, а далі, відповідно, діяли в умовах того законодавства, яке є, і абсолютно ми підтримуємо ті позиції, які були запропоновані в цьому законопроєкті щодо їх подальшої долі. Що стосується відсотків, то, знову ж таки, я би не хотів називати ці цифри, за які проти мені необхідно буде держати відповідь, але така інформація у нас є. Будь ласка, «Укрінформ». «Укрінформ», Ірина Кожухар. В ТЦК були кадрові зміни. Чи зараз всі воєнкоми обіймають необхідні посади і, відповідно, чи вистачить потужності ТЦК для того, щоб провести ту мобілізацію, яка планується? І під час розробки законопроекту, чи були якісь пропозиції від воєнкомів? Можливо, були моменти, на яких вони наполягали? Дякую. Дякую за запитання. Що стосується територіальних центрів комплектування, то станом на сьогоднішній день, скажімо так, що, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений, і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту. Люди, які працюють у територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це спеціальна, окрема спеціальність. Скажімо так, за свої 30 років служби я єдине, де не хотів би служити, це територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичок і, саме головне, набір умінь, які дозволяє керівнику ТЦК виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами ТЦК, так і внутрі цього організму.
Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. І я не відчуваю в тому, що об'єм, та який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми. Ми прослідкували про те, щоб ті ключові посади, які безпосередньо працюють над організацією цього процесу безпосередньо в ТЦК, от вони залишилися і відповідно продовжили свою роботу. Тому я думаю, що ми з цим завданням справимося. Що стосується безпосередньо керівників, то, ну, скажімо так, робота йде далі. І станом уже на зараз ми деяких керівників вже міняємо, які туди прийшли, деякі залишили це місце, ну, самостійно, але знову ж таки ця, скажімо так, організація, як написано в постанові Кабінету міністрів, орган військового управління місцевого рівня, він на сьогоднішній день, на мою особисту думку, функціонує і здатний відповідно далі виконувати свої завдання. Мілітарний, будь ласка. Добрий день, Катерина Супрун, мілітарний. В законопроєкті є таке поняття, як базова військова підготовка. І дуже багато з цього питання це органи місцевого самоврядування відповідають, місцеві адміністрації. Як може відбуватися контроль, тому що ця базова військова підготовка, вона надважлива, тому що ми якраз говоримо про підготовлених людей, які будуть мобілізовані. Чудове запитання, воно абсолютно до речі. Я комусь вже з дівчат вже відповідав про те, що ми зацікавлені в тому, щоб ця базова загальна військова підготовка відбувалася. На нашу особисту думку, що ми думали про цей процес, як його робити. В умовах воєнного стану керівники військово-цивільних адміністрацій, на тому вони і називаються військово-цивільні адміністрації, абсолютно здатні проводити ці заходи, їх відповідним чином контролювати, ну, якщо і над ними буде здійснювати контроль. Над цими головами військово-цивільних адміністрацій, відповідно законодавства, є цілих дві ланки, які здійснюють їхній контроль і організацію їхньої роботи. Це і Генеральний штаб безпосередньо, і Кабінет міністрів, який, мені кажеться, здатний впоратися із цим завданням. Трошки це буде, звісно, нове, але та кількість волонтерів, яка вже допомагає готувати людей, та кількість в принципі, ветеранів, які вже знаходяться в цивільному житті, на мою особисту думку, зможуть організувати цей процес належним чином. Тут проблем не буде, і ми були б дуже і дуже раді, щоб це було, щоб все робилося. При нашому, звісно, безпосередньому, при нашій участі безпосередньо. Дякую. Телеканал «Рада». Спасибі. Соня Григорчук, телеканал «Рада». Також у нас у проєкті закону є таке поняття, як єдиний реєстр боржників і тимчасові обмеження стосовно них. Підкажіть, будь ласка, чи ви справді вважаєте, що вони будуть дієвими, і чи були якісь із них пропозиціями Генерального штабу? Дякую. Знову ж таки, повторюся про те, що я вже казав, про те, що ми армія, ми Збройні Сили України, ми маємо лише воювати. Маємо отримувати ресурси, виконувати завдання, і жодним чином навіть не можемо думати про те, що якимось якось втрутитися в цивільне життя людей. І знову ж таки повторюсь, до цього є відповідні центральні органи виконавчої влади, які можуть це зробити. Ми не робили таких пропозицій, бо ми не можемо це робити як такові, по-перше, ну і по-друге, повірте мені, що у нас хватає свого клопоту, щоб ще там, ну, придумувати якісь обмеження для цивільних людей. Будь ласка, Київ Індепендент. Френсіс Феррелл, Київ Індепендент, дуже дякую за можливість задати запитання. Я хотів би задати більш загальне особисте запитання. На вашу думку, як воєнна кампанія в Україні буде відрізнятися в 2024 році від 2023-го? Які головні уроки ви брали від минулого року, над якими треба буде працювати в наступному? Дякую. Дякую за запитання. Воно, ну, досить чудове, досить актуальне. Я намагався декілька місяців тому пояснити нашим партнерам, що відбувається взагалі в 21 столітті, яким чином іде війна. І отримав там, ну, безліч критики із цього приводу, але з часом люди зрозуміли, що я був абсолютно прав. Тому що в 21 столітті розвиток науки і як наслідок розвиток озброєння і військової техніки, він
безапеляційно і обов'язково веде до змін в тактики застосування. 24-й рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися, 24-й рік від 23-го року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, 90% вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням. І можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися. Ну, саме воєнний рік від 23-го року. Ми, принаймні, для цього усе робимо. Ну, на жаль, мушу констатувати, що і противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що, ну, що відбувається. Особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор. Дуже, кстати, до речі, хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда, вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. І я гадаю, що у нас все вийде. Я в цьому впевнений. Будь ласка, Ліга. Валерію Федоровичу, вітаю, Марко Сирово, Ліга.нет. Ви не хочете говорити про цифру 500 тисяч, але вона вже прозвучала на прес-конференції президента. І коли ми говоримо про таку кількість військових, ми маємо розуміти, що у них має бути зброя. Чи є у вас впевненість, що наші партнери і наш ВПК здатні забезпечити таку кількість людей необхідною зброєю, технікою? Ну, що стосується наших партнерів, то, користуючись нагодою, знову ж таки, я хотів би їм подякувати, перш за все. Тому що мої, скажімо так, прохання до них були абсолютно різноманітні, і ми пройшли довгий шлях, скажімо так, співпраці на тих чи інших рівнях. Хочу сказати, що у нас настільки серйозна співпраця, особливо за останній рік, про те, що кожну цифру, яку я проговорюю, або яку я піднімаю перед своїми партнерами, вона обов'язково перепровіряється, вона обов'язково обговорюється і лише після цього стає, скажімо так, загальнодоступною. Тому, коли я веду мову про таку цифру, я впевнений в те, що західні партнери, вони залишаться поруч із нами. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби, вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочали реалізовуватися. Безпосередньо всі ці цифри і всі потреби нами сформовані до кінця. І я гадаю, що проблем з цим не буде. У нас були досить амбітні цілі і в 23-му році. Я хочу сказати, що я не розочарувався тим, скажімо так, рівнем забезпечення, який був саме в 23-му році. Так, да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії. Будь ласка, «Українська правда». Доброго дня, Роман Романюк, «Українська правда». Скажіть, будь ласка, ця цифра, яка звучить, тобто ця потреба, вона передбачається, це річна потреба, тобто воно буде не одномоментно мобілізована така кількість людей, а впродовж року. І чи ми в наступному році продовжимо цю практику, коли формуються нові підрозділи для виконання там великих завдань? Чи навпаки, ці люди, які будуть мобілізовані, будуть розосереджені, ну, розподілені між вже існуючими бойовими підрозділами? Дякую. Ну, по-перше, я в своєму виступі жодним чином не казав не цифру 500, не 400, я кажу про загальну потребу. І я вже, хтось із дівчат питав, вже казав про те, що ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований у січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І все розкажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і 23-й рік відбувався точно так же саме, по такій же схемі.
нічого особливого. І такими схемами буде це здійснено і в 2024 році. Останнє запитання, 1+1. Валерій Федорович, знову я. Власне, вже звучало питання щодо фронту. Звісно, без фронту не було б потреби в мобілізації. Але от у мене таке питання більше... От коли почалася повномасштабна війна, існувала думка про те, що якщо українська армія знищить 100 тисяч російських солдатів, вони спиняться. Потім там, можливо, якщо 500, вони спиняться. Ми вже побачили, що для росіян людське життя зовсім нічого не має значення, але як ви вважаєте, коли вони спиняться і чи є в нас дійсно зараз на цей момент те, що може їх повністю спинити? Це перше питання. Друге, ми мали Бахмут, зараз щось подібне відбувається все ж таки на Авдіївці. Ми розуміємо, як завадити тому, щоб не повторився Бахмут номер 2. І щодо лінії укріплення, я думаю, що ви знаєте про те, що друга лінія фортифікаційна, вона не дуже є, що для цього робиться на лінії фронту. Дякую. Дякую за запитання. Ну, перш за все, що стосується Російської Федерації, хотів би сказати про те, що я вже казав про це у своєму інтерв'ю колись, про те, що це була одна із самих моїх головних помилок, про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це не Російську Федерацію. І ти дуже багато працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл противника, я маю на увазі, які там навіть ніхто не намагається їх забрати. І їх з'являється з кожним днем там все більше і більше, і, ну, на жаль, таке відношення Російської Федерації до власних людей. Тому, знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, противник не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. Що стосується ведення бойових дій навколо Бахмуту, навколо Авдіївки, ну, знову ж таки, не потрібно там, скажімо так, досить сильно там на цьому, скажімо так, от зациклюватися. І робити, знову ж таки, що мені більш за все не подобається, якесь шоу там навіть скарботи біля якогось там населеного пункту, щоб в кінці кінців там, ну, робити з цього якісь там речі, які там зовсім не притаманні. Скажімо так, ведення бойових дій, воно підпорядковується своїм законам, які діють в незалежності від того, сподобається це там командирам, подобається чи політикам, чи подобається це журналістам, вони діють. І коли противник наносить вогневе ураження із застосуванням великої кількості снарядів, ці снаряди приносять свій результат. Вони розбивають будівлі, вони вбивають солдат, і відповідно відбувається те, що відбувається. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за 2 або 3 місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Ти ж сама бачила, що це таке, там міста вже немає. Тому нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі. І будь-то Бахмут чи будь-то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили у спокій. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які
потрапило до військового комісаріату, потім до військової частини у 22-23 році. Війна, на жаль, продовжується далі. Дуже вам дякую за запитання. Візьміть, будь ласка, мікрофон. Те, що росіяни з вчорашнього дня розказують про Мар'їнку, чи є вже наша якась офіційна позиція стосовно цього? Дякую. Дивіться, наша, знову ж таки, офіційна позиція, те ж саме, що я казав і Юлі, про те, що ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з камнем, із землею, з нашими бійцями, життя наших бійців нам важливіше. Тому Мар'їнка, яка трималася майже два роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, та нам на сьогоднішній день наші війська ще знаходяться у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. І після цього маємо те, що маємо. Тому, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнки, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс, скажімо так. Війна. На жаль, вона така. Дякую. Дякую.